Насамперед, безпека на дорозі. Віднедавна перевіряти технічний стан машин поліцейські можуть прямо на автошляхах регіону. У Запорізькій області для цього працює ось така мобільна діагностична станція. Але контролювати правоохоронці будуть не всіх. Патрульні поліцейські перевірятимуть лише комерційний транспорт, для якого обов'язковий техогляд. Це автобуси, таксі, вантажні автомобілі масою більше 3,5 тонни та причепи до них. Автомобілі, що перевозять небезпечний вантаж, окремі спеціалізовані транспортні засоби, легкові автомобілі та причепи до них, що використовуються для перевезення пасажирів чи вантажів з метою отримання прибутку. За два тижні, що в Запоріжжі працює така лабораторія, найчастіше поліцейські фіксували порушення щодо надто затемненого скла та недостатньої глибини протекторів шин. Для перевірки патрульні використовують спеціальні прилади. Глибиномір висоти залишкової висоти протектора шин, люфтомір, вимірення сумарного люфту руля, димомір, газоаналізатор відпрацьовуваних газів, шумомір та прилад для визначення світлопропускання скла. Також є прилад для вимірення регулювання фар транспортних засобів.